PhD або доктор філософії – найвищий академічний ступінь, присуджуваний університетами більшості країн. Докторська школа наук МА створена в 2008 році, перша в Україні докторська школа, яка готує українських аспірантів зі світовим ступенем PhD. Ми зараз називаємо наші перші докторські програми, які розпочалися в 2008 році, вперше в Україні, експериментальні. І мені дуже подобається це слово, тому що воно дуже суголосне з духом науки. Тобто, оскільки ми виховуємо науковців, дослідників, людей, які повинні рушити вперед саме знання, то експеримент – це якраз той формат, в якому має відбуватися їхній освіт. І саме тому, я думаю, що докторська школа зберігає цей дух перших років Могилянки, коли був експеримент на рівні бакалаврської освіти, а тепер ми здійснюємо його на рівні освіти для науковців. Від 2013 року докторська школа носить ім'я родини Юхименків, які фінансово підтримують її діяльність. До розбудови школи також долучилися багато інших благодійників. Зокрема, завдяки їхній підтримці, на благодійному вечорі Могилянки в 2016 році було зібрано близько 400 тисяч гривень, з яких 120 тисяч були розподілені на підтримку досліджень, публікацій та міжнародних відряджень докторантів. Сьогодні ступінь PhD є частиною закону України про вищу освіту і робить українську освіту на крок ближчою до світових стандартів освіти, де наука є невід'ємною частиною університету. Насправді, докторська школа Києвської академії – це є то ядро, навколо якого ми будемо створювати не тільки навчальний заклад, а саме науково-навчальний. Якщо ми говоримо про вихід на міжнародну арену, якщо ми говоримо про те, що Могилянка має стати кращим університетом не тільки в Україні, а вже й в Східній Європі, а можливо серед кращих в європейському просторі і світовому, то без наукової складової ми туди просто не попадемо.